Знайдені ймовірно вибухонебезпечні предмети в кабінеті голови обласної ради Михайла Головка зараз на експертизі. Про це під час брифінгу повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника Нацполіції області Сергій Зюбаненко. Дійсно, працівники НАБУ звернулися в чергову частину за телефоном 102, пояснили, що виявлені предмети схожі на вибухонебезпечні, виїхала слідчо-оперативна група і вибухотехніки. Вибухотехніки як спеціалісти були допущені, оглянули, вилучили, направили на експертизу. Це були набої, це були якісь предмети схожі на вибухонебезпечні, але ще раз кажу, ми ж професійно даємо коментар. Буде експертиза, буде доведено. Буде інформація, опублікуйте, ми нічого не приховуємо. Щодо 22 людей, які втратили зір після ін'єкцій у Чорткові, Сергій Зюбаненко каже так. Зараз проходять експертизи, досить масштабні, ці експертизи не можуть пройти за короткий час. І прокуратура, і орган досудового слідства з доповіді органів досудового розслідування бачать перспективу оголошення підозр. Я не буду розкривати деталі, тому що не маю права цього робити, але я думаю, що найближчим часом ми ще поспілкуємося по цій справі, і той, хто може вам інформацію дати більше, він вам її дасть. На запитання, чи будуть кадрові зміни в Нацполіції області, відповідає. Зараз так в вигляді експерименту, щоб мене зрозуміли правильно, у нас є два досить потужних підрозділи, це Чортків і Кремінець. Я в суботу провів там певні кадрові зміни, вони не були, вони є тимчасовими, однозначно. Чому? Тому що, щоб мені зрозуміти, що відбувається в районах, потрібно і незалежний погляд також. І досвідчені працівники структурних підрозділів ГУНП поїхали туди повиконувати обов'язки, зрозуміти, яка ситуація, на що потрібно звернути увагу. А вже потім будуть прийняті кадрові рішення. Чи ті керівники будуть на своїх посадах, ті, що були. Виконувати обов'язки начальника Нацполіції Тернопільщини, каже Сергій Зюбаненко, буде 2 місяці. За його словами, після цього керівництво прийматиме рішення, чи залишати його на цій посаді. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.